Тому я як військова людина, я за здоровий глузд у всіх добрих ініціативах. Ви знаєте, я вам скажу так, ця довідка нічого не дасть. Я впевнений, що без будь-якої довідки через нашу білоруську митницю можна пройти без довідки, причому ще взяти з собою ще що захочеш. Розумієте? Ну, той, хто хоче втікти, то обмежити пересування між районами, ну це, ну, а хто його буде контролювати? Ну що, поставимо блокпости. Давайте тут, якщо ні, я не проти. Вводимо військовий стан, переводимо на військові рельси, забуваємося про будь-які міжнародні допомоги. Ну, забуваємося, да? Обмежуємо свободу слова, свободу мітингів. Ну, якщо вже ми так робимо, тоді робимо комплексно все повністю. Давайте ми сьогодні зараз, да, наприклад, там батько з дітьми десь там хоче виїхати. Він призив нас таким чином, ну ви розумієте, да, з 25 до 60, ну то давай ми все, сядемо всі в одному місці і будемо сидіти. Ну давайте завтра заборонимо жінкам вагітніти. Ну бо ж війна йде, ну ж як ж в умовах війни.